Да, ты растормозил ее, да? Робиться. Давай пробуй легенько. Давай, давай, давай. Тебе що там? Нормально? Трошки лівіше кермо. Трошки вліво. Ще. Ще вліво. Так. Ззаді зараз будемо підставляти. Щас. Ну, з твоєї сторони нормально, а я зараз підставлю. Почекай. Почекай. Да, потихоньку.
Все, прив'язали такого паровоза. От будемо пробувати їхати. Трошки повисадіння проходимо. Так от ми добралися до місця дислокації. Зараз будемо розвантажуватись.